Я став геймдизайнером і за останні 3 місяці знайшов команду і створив гру. Зараз все розкажу, але спочатку трейлер. Трохи контексту. Працюючи в AAA студіях біля 3 років по ролі левел-дизайнера, я вирішив повернутися до своєї старої мрії – зробити невелику гру у маленькій команді. І в мене постало питання. Я нібито знаю, як робити ігри, але мені треба програміст, концептор, 3D-шник, аніматор, звуковик, ще б людина, яка розуміється в ефектах, не завадила би. Кожен інді-геймдизайнер вирішує цю проблему по-своєму. Можна спробувати стати другим Еріком Баронні та створити гру в одиночку. Або ж почати з меншого та влаштуватися у вже існуючу студію і пробувати просувати свої ідеї там. Я пробував обидва способи і окрім тонни стресу та безплатної кави в офісі не отримав нічого. І тут я згадав про інший перевірений часом варіант – геймджеми. Ті, хто зрозумів, молодці, для незрозумівших пояснюю. Геймджеми – це такі заходи, де кубки людей збирається, розбиваються на менші кубки команди та за короткий час створюють відеогру. У класичного джема є загальна тема для проєктів, а час у більшості з них дуже обмежений – від 1 дня до тижня, зазвичай 2 дні. Різних геймджемів десятки, вони бувають зі своїми фішками, і якщо сходити на дюжину таких, то можна вважати себе розробником-початківцем. Я брав участь у декількох джемах в студентські роки, і можу сказати, що формати 2 днів на від тижня замало, щоб створити гру мрії, та й команда зазвичай швидко розпадається. Але є й довший джем. Називається він Game Dev Camp. Туди я і подався. Для початку зазначу, що цей джем платний, а також в тебе повинно бути хоч якесь портфоліо. Такі критерії, хоч і відштовхнуть когось, насправді дозволяють відсіяти більшість зальотних та зібрати дійсно зацікавлених у довготривалій роботі над грою людей. Звісно, не завжди все так гладко, але про це згодом. За 3 місяці ти повинен зробити грабельну гру, під час цього в тебе буде команда, ментори, трохи лекцій і набагато більше практики. Час від часу ти презентуєш свій прогрес, а в кінці презентуєш повноцінне демо гри перед всіма іншими учасниками і не тільки. Контекст закінчився, тепер по пунктах. Як це відбувалося? Подати заявку дуже просто. Я зайшов на сайт, написав про себе та чого я від кемпу хочу, і відправив. І я допустив помилку, не написавши, що хочу працювати на Unreal Engine, бо використовую його у фултайм роботі. Мене додали у команду до програміста, який працює на Unity. Часу в нього переучуватися не було, а мені згадувати універські роки з Unity було болісно. Того всі процеси йшли повільніше, ніж могли б. Відправивши заявку, я отримав підтвердження на участь та ссылки на портфоліо своєї майбутньої команди з 4 людей. Мене, геймдиза, Unity-програміста, концепт-художника та 3D-шника. В 3 з нас вже був якийсь досвід роботи в геймдеві, а наш 3D-шник прийшов у кемп у пошуках нової кар'єри. Ми сформували одну з 11 команд цього сезону, або ж одну з 7 чи 6, які дійшли до фіналу у повному складі. Геймдизайнери бувають дуже душними типами, і пари команд з ними не повезло. До кемпу я не готував ніяких пророблених ідей для гри, а мав тільки загальний вектор, у якому я майбутній проект бачив. І це допомогло мені дуже швидко знайти спільну мову з командою. Бо ніхто не намагався гнути свою лінію і дослухався до інших. Перші пару днів всі вкидували ідеї для гри, яку вони хочуть та, суперважливо, можуть зробити. А я потім акумулював хороше та відкидав неробоче. В кінці кінців головна геймплейна фішка гри була запропонована нашим 3D-шником. Ми її спільно проітерували, протестували і отримали якийсь геймплей на папері та десь сторінку історії та лору 16 шрифтом. Не всі були повністю задоволені, бо в основі ідеї був просто ізометричний шутер. Але я переконав команду, що головне не унікальність задумки, а те, наскільки ми унікально її реалізуємо, що, до речі, є непоганою порадою для геймдизайнерів-початківців. І ми з програмістом засіли за реалізацію у формі прототипу, поки наші художники зайнялися підбором візуального стилю під історію. На прототип ми витратили десь тиждень, і це досить багато. Але фішка нашої гри була специфічна, і скліпати її на колінці, щоб відчути, а чи працює, не виходило. На щастя, після пари ітерацій ми зрозуміли, що геймплейно ніби весело. А таке буває рідко. Зазвичай, якщо на цьому етапі немає переробок, це означає, що або ви робите нікому не потрібний клон, або ви не бачите очевидної проблеми.
Ми ж за основу механіки взяли просто ізометричний шутер і розуміли, що якщо фішка і не спрацює, то хоч просто постріляти можна буде. Спойлер, майже так і вийшло. Але витрачати більше тижня на прототип ми не хотіли, бо загальний термін на розробку у 3 місяці не дозволяв такої розкоші. В той самий час наш концепт-художник та 3D-художник шукали візуальний стиль для персонажів та оточення. Купа модбордів, обговорень та ідей пройшло крізь всіх нас, і з того народилось щось дивне. А-ля кіберпанк, але при цьому мінімалістичний бруталізм і ще якісь нотки минулого сторіччя. Це все складно і довго, настільки довго, що ми досі цей стиль до кінця і не знайшли. Вже після 2 тижнів розробки геймплей отримав якісь розпливчасті форми. Ізометричний шутер, де ти маєш обмежений боєзапас і поповнюєш його атаками ближнього бою. При цьому різні вороги мають різні ефекти, а ти можеш їх красти та посилювати свої кулі. Також ми мали ідею рикошету. Спочатку весь геймплей будувався на тому, що кожна куля, яку ти випустиш, рикошетить від поверхонь, а також стає сильніше, чим більше разів відрикошетить. Але прототип швидко показав, що це не інтуїтивно, повільно та скучно. І рикошет перетворився на геймплейну абілку, яку треба заряджати. Всі наші наробки я оформив у презентацію та пішов із нею на перший внутрішній пітч кемпу. Тут твоя задача за 5 хвилин продати комусь гру, і головний секрет в тому, щоб розуміти, кому саме ти гру і себе продаєш. Ми продавали гру іншим учасникам кемпу і менторам, а в продажі ігор колегам-розробникам досвід в мене був. Того презентація задумки пройшла вдало. Людям ніби зайшло, назва в команди в нас прикольна, і навіть маскот вже є, оця мила черепашка. Однак всі в один голос відмітили, що проект дуже амбітний, і побажали удачі. Я подякував, вдача зайвих не буває, а на амбіціях всі легендарні ігри будувалися. Тож, з гарним настроєм ми занурилися у повноцінну розробку. Я почав із документації та задач для інших. Для цього ми використовували Miro, Confluence та Trello. Бо я і так працюю з ними щоденно, і ці інструменти дають багато важливих безплатних функцій. А от громіздкі екселівські таблички не переварюю, того цього в нас не було із принципу. Документацію я почав писати з 3C – камери, Character Controls, які дуже часто вважаються найважливішою частиною екшенів. Бо якщо камера дьоргана, персонаж ніби в киселі, а управління не інтуїтивне, то і екшен буде нецікавий. Нам екшен треба був цікавий, і я знав, що за 3 місяці можливо зробити натискання на кнопки приємним, а імпакт від пострілів тактильним. На цьому я і наголошував у документації буквально у кожному мітингу з командою. В той самий час в двигуні я робив левел-дизайн блокаут рівня. Це геометрія локації, зібрана з різнокольорових кубів і циліндрів, по якій можна бігати і тестувати геймплей, поки інші страждають із анімаціями та головним героєм. А з декорацій для рівня в тебе є тільки отакий контейнер і така ржава палка. Іронічно, що саме з левел-дизайном рівнів все одразу пішло не по плану. Дивіться, яка штука. Левел-дизайн шутерів від першої особи, над якими я працював до цього, сильно відрізняється від ізометричної гри. А враховуючи те, що ми цілились в левел-дизайн рівня Death's Door зі специфічною камерою та специфічною геометрією простору, в мене зайняло деякий час зрозуміти та проаналізувати, як ізометрія взагалі працює. І того підхід до дизайну рівнів змінювався постійно, а фінальна його ітерація взагалі з'явилася за 2 тижні до фінальної презентації. На це також вплинули 3 архетипи ворогів, яких ми створили, та геймплейні системи, які цих ворогів спавнили. Спочатку ми цілилися в маленькі, але часті бойові енкаунтери з 2-3 ворогами на маленьких аренах, де ти будеш близько до ворога. Весь інший час ти мав досліджувати локації, знаходити предмети та секрети і дізнаватися історію світу. Але після декількох плейтестів ми зрозуміли, що наша бойовка достатньо весела, щоб тримати гравця у напруженні довше, а от бігати між бійками не дуже весело. Тим паче оточення та графіка в нас... До цього повернемося. Рішення напрошувались. Я зменшив карту, в разів так у 4 чи 5, і став робити повноцінні арени із спавнами ворогів, де ставки відчуваються сильніше, а всі побігушки урізав до мінімуму і лишив тільки важливі наративні елементи, які пояснюють тобі, як грати та в кого стріляти. Основа стрільби ж за цей час не змінилася, а от гарний імпакт з'явився. Здавалося б, добре, але ніхто з команди не користувався головною фішкою – рикошетом, бо вона була незручна і забагована вкрай. Тут ми і поняли, що зробили просто стрілянку і вже пройшло 2 місяці. Міняти основну механіку було пізно, бо треба ще цілу гру навколо неї зробити. І я просто надіявся, що із часом, як буде ставати менше багів, все якимось чудом вклеїться і запрацює. Час в кемпі, в свою чергу, це єдиний вичерпний ресурс, який в тебе є, окрім, звісно, власного душевного здоров'я. І в нашої команди цього часу було, на жаль, небагато, через те, що ми дорослі дядьки з роботами, а дехто із сім'ями. Не варто забувати, що в команді в нас був і новачок, на якому тримався весь 3D-візуал гри. Персонажі, локації, анімації та ефекти. Грузити навіть досвідченого 3D-шника такою кількістю роботи – це неправильно.
але в нас не було інших варіантів. І поки ми з програмістом пророблювали геймплей, концептор та 3D-шник працювали над головним героєм та ворогами. І тільки на них ми витратили 2 місяці, бо нам, окрім моделек, треба були читаємі анімації та ефекти, щоб екшен був приємним. І це все ітерувалось дуже багато разів. Тут і виникла ще одна проблема. Гру зустрічають по візуалу, і поки гра працювала на сірих кубах та умовних бігаючих капсулках, все було весело. Коли ж інші команди почали показувати своє круте 3D-оточення, в нас арту, крім десь 4 анімованих персонажів, майже не було. Ми мали все ще тільки живу палку та ящик. І навіть більш-менш детальний концепт-арт оточення тільки-тільки почав з'являтися. Ми почали дуже швидко накидувати хоч щось на рівень, але все було не те і все виглядало погано. А часу було все менше і менше. І в критичний момент, за 2 тижні до кінця кемпу, наша гра виглядала якось так. Ще й бойовка безідейна. І тут один з менторів запостив у Discord новину про Indie Cup. Indie Cup – це місце, де дивляться та нагороджують інді-ігри, які знаходяться у розробці, а Indie Cup Ukraine – це місце, де дивляться українські ігри. Ключове слово – дивляться. На нашу гру дивитися було больно, а фінальна дата подачі була вже через 3 дні. Я дуже хотів подати нашу гру на цей івент, того ми зібралися, мобілізувалися і кранчили. Я, як і більшість команди, працювали по 16 годин на день. І за ці 3 дні ми змогли перетворити нашу гру із сірого незрозумілого чогось на щось отаке. 3D-шник за цей час зробив десь з десяток унікальних моделек та перелопатив майже всі анімації та світло на локації. Спільно з концептором ми проєктували весь UI від діалогів до маленького кола по центру екрана. А наш програміст виправив десятки багів та створив окремий режим орди, в якому всі наші механіки нарешті розкрилися і рикошет нарешті став потрібен. Мої надії на чудо справдилися. Також він написав дуже класний і динамічний саундтрек, який став ще одною візитівкою нашої гри. Людина багатьох талантів, нічого не скажеш. Я ж збирав гру докупи та готував заявку для індікапу, яку нам вдалося подати десь за 30 хвилин до дедлайну. Після цього ми разом видихнули. Нарешті гра працювала, як було задумано, і виглядала трошки веселіше. Індікап ще не закінчився, і результатів ми не знаємо. Тим не менш, наша команда не має великих очікувань, оскільки гра на супер ранній стадії розробки. Ми вже отримали найкращий можливий фідбек, який можна озвучити як прикольно, але треба більше. І вже починаємо працювати над цим. А поки ми готувалися до повноцінної розробки, підкрався останній дедлайн – фінал кемпу, з якого все і починалося. На фіналі кемпу твоя задача знову презентувати гру з маленьким нюансом. Це остання презентація, вона відбувається в лайві на ютубі, а те, що ви з командою під час стріму наговорите, потім увіковічується в інтернеті, щоб вся твоя сім'я та друзі могли подивитися. В ідеалі це, що подивиться якийсь дядька з грошима та запропонує спонсорство у подальшій розробці. Наш концепт-художник намалював дуже гарну презентацію. Ми відполірували білд як тільки могли, а наш програміст написав дуже класний саундтрек до трейлера. Звісно ж, навіть 3 репетицій презентації не вистачило, щоб все пройшло вдало. Під час презентації зламалася картинка трейлеру, на найважливішому геймплейному слайді зламалось відео цього самого геймплею. Окей. Sorry, something wrong with video, so I'll just go with the text. А я через це трохи принервував та трошки плутався у словах. Тим не менш, люди в чаті нас підтримали та показали неабияку зацікавленість у нашій грі. І з таким результатом наша команда Xena Turtle закінчила ці виснажливі 3 місяці. Гру ми зробили, вона грабельна, її можна пройти, і ми отримали купу позитивного фідбеку. Але нам цього замало. Кемп дав всім нам найголовніше – круту команду та купу досвіду для подальшої роботи. Ми продовжуємо працювати над проєктом, посилили нашу команду ще одним 3D-художником, яка спеціалізується на персонажах, та плануємо сконцентруватися на візуальному стилі та розширенні гри в цілому. That we do. Цей канал, у свою чергу, був створений не тільки для того, щоб поділитися із вами процесом розробки нашої гри, але також, щоб просувати ідею розробки ігор в український сегмент YouTube. В майбутньому на цьому каналі можете очікувати більше відео про створення ігор та розбори вже існуючих проєктів, тож не забудьте підписатися. А потім можете на канал Xena Turtle заглянути, там більше інформації про наш проєкт є. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!